виробник його цієї української хмельницька компанія, мале приватне підприємство Open System. І другий від одного із, так би мовити, зубрів розробника такого забезпечення, це є Altera. Ну, зокрема, їхній підрядчик Terastic. Так, цей макет активно використовується у навчальному процесі. Ну і з часом у нас постало питання, а як його працювати під послідок. Програмне забезпечення, яке використовується для програмування даних пристроїв, це є K-Envision. Закрите програмне забезпечення, яке має одну хорошу особливість для студентів. Якщо вони свій проєкт створюють, який при компіляції буде мати розмір менше ніж 4 кілобайти, можна безплатно використовувати в навчальних цілях. І Quartus 2 поки що вони тільки в тестовому режимі перейшли на цей макет. Якщо нам знаєте виконати серію робіт лабораторних, то ми плануємо запустити її замість цього застарілого макета. Значить, особливості інсталяції K-Envision без проблем інсталюється за допомогою Wine. Для того, щоб здійснювати програмування пристрою, необхідно запустити ще додаткову графічну утилітку Eval 2, яка дозволяє працювати із послідовними форматами. Я зразу ж буду пробувати відобразити. Ось бачимо, відбувся старт програмного макету. І пізніше, давайте я просто його включу, пізніше ми побачимо, як його можна перевірити. Робота з проєктом дуже проста. Ми можемо працювати для даного мікропроцесора, тут використовується Atom, який є сумісний з Intel-івськими NC51. Можна програмувати, написати програми на асемблері або на C. Якщо спеціально зняли його на камеру, але якщо хтось не бачив зблизька, то просто будемо, як він виглядає. Тут є і статичний знакогенератор, динамічний знакогенератор. Є точковий знакогенератор. Вся логіка роботи із периферією є в пліс. Ось сам мікропроцесор для програмування використовується Тенгіз комфортів. Цей новий комфорт можна використовувати для зв'язку із іншими зовнішніми модулями. Зокрема, в одній із дипломних робіт планується організувати роботу із GSM модулем для підтримки GSM. Розписані всі особливості даного стенду. Детально буду зупинятися. Ось приблизно як має виглядати робота із даним стендом. Необхідно йому для живлення 5 вольт, які на один із пінів порта, що підключається до комп'ютера, подаються. Було прийнято рішення використовувати USB-порт комп'ютера або ноутбука для кращої переносимості між струму вистачає для кращої переносимості між комп'ютерами. Ну і для роботи через послідовний порт був використаний перехідник USB-COM. В даному випадку це є TM2303. Можна FDI відео схему використовувати. Тут всі можна інші використовувати. Драйвера для них є нативно в Linux-літрі. Щодо Quartus,
Це є програмне середовище, середовище розробки, яке використовується для розвивання другого нашого стенду. Під Вайн так роботу нам і не вдалося здійснити, але нам на щастя виробник випускає закритий пакет для, тобто без відкритого програмного коду, але пакет для роботи власне із даним стендом. Його можна вільно отримати на сайті розробника, тобто на LTR. Особливості його інсталяції власне під 64-бітну систему це стягнути архів, розпакувати його, підмінити для виконання сетапу Lib Z, бібліотеку, яка, на жаль, в даному пакеті. То фактично це є окрема, тому що таки капсула Linux всередині Linux. Підмінити бібліотеку із пакету для вашого дистрибутиву, тобто Lib Z отримати для вашого дистрибутиву і замінити в даному капелісті. Після того сетап виконується. Нас чекає сюрприз вигляду того, що нам для інсталяції треба аж 7,8 ГБ для встановлення даної системи. Якщо вибрати тільки той пристрій, який нам був потрібен, це є процесор Циклон 3, то воно дещо зменшиться і ми зможемо її встановити. Зокрема, успішне встановлення і запуск після цього. Після інсталятора можна запустити сам, але для успішної роботи нам би варто було у вашій сі користувача додати шлях до виконуваних файлів даного ідея. Запуск. Просто командою кварту 64-біт для 64-бітної системи. І варто також додати правило відео, яке буде на створене підключення USB виставляти права, які відповідають правам для даного користувача, який буде здійснюватися програмою. Ще одне зауваження, варто при виборі шляху для встановлення кварту не користуватися кириличними символами, взагалі символами, які, тобто шлях має бути строго латинкою. Потім навіть при виконанні цієї програми, програма не бачить шляхів, які написані кирилицею або іншим кодуванням крізь Teams. Ось вигляд головного вікна. Саме програмування пристрою, тут вибраний готовий структурований проєкт, який залаштовується в даний макет. Причому, якщо ми працюємо із відкат інтерфейсом, то перемикач на макеті має бути встановлений у позицію RAM. Якщо працюємо із Active Serial інтерфейсом, то перемикач мусить бути встановлений у позицію рок. Ось як виглядає цей стенд, якому ось цей перемикач. Стенд має щитувач SD-карти, TS2-порт, VGA-порт, інтерфейс для програмування, живлення, знакогенератор, значить, перемикачі постійні, перемикачі кнопки, інтерфейси для підключення зовнішніх пристроїв, RS-232, тобто послідовний інтерфейс, сам процесор, оперативна пам'ять, флеш-пам'ять, ну, і пліс для керування батареї. Опис власне цього стенду. Є дещо новіші стенди. До переваг, зокрема, входить те, що процесор даного
ряду мають університети, які вважають працювати із математикою, з плаваючою комплексом. Так, і посередньо до мене ще секунда, я саме... Добре, я вже думав, що ти швидше закінчиш. Не знаю. Так. Значить. Ось. Сама ідея MicroVision. Тут є програма для написання під асемблером. Ми можемо її спокійно перекомпілювати. Можна вона поспішно скомпілювати. Ми спробуємо завантажити нашу програму у степ. Вручну, на жаль, прийдеться вручну прописувати ком 1, оскільки він там стоїть лінком, програма його не зовсім краще розуміє. Пішло завантаження. І як результат маємо. Ось, значить, робота. Робота полягає в тому, що ми запрограмували, щоб біжучі вогні в нас тут з'являлися на індикаторі просто восьмибітному, і кількість одночасно засвічених світлодіодів відображається на статичному знакогенераторі з інтервалом в одну секунду. Зараз він знаходить запущена програма, яка є по замовчуванню, яка там засвідчує індикатори, відображає цифри. Пробуємо тепер його запрограмувати. Значить, тут програмер. Інтерфейс, бачите, що написаний, може хтось його впізнав, який. Вибираємо USB власник. Вибираємо файл. І готовий проєкт. Ось розпізнано власне, що даний проєкт дійсно для цього процесора створений. І ми попробуємо, наскільки вдало побачимо. Якщо все пройде вдало, то ви маєте побачити все. Вдало чи не вдало? Мало зображення. Вмигнуло зображення. Ну, власне, антенна, де обор, це є цей присвіт. Це не робота, робота там на VGA. Це демонстраційний проєкт, який VGA порт використовує. Так, ну в мене тепер вже все. Так, питання, будь ласка.
По поводу адаптации Kyle под Vine, у вас там пробрасывалось сериал устройства с USB-порта на ком? Это же штатный кабель, да? USB. Ні, це додатково ми використали. А, все, вопрос не планується, взагалі кажучи, планується подальшому, ну, таке, фінанси і час, чи зробити це на Т-32, знаючи. Вона достатньо мікроскопічна, так само як Т-23, вона міститься в розмір, тобто її можна, цілком можна сховати отут от в підзвіті. І зробити все просто через USB. Приходить у вас ваші настраїв? Ні, автоматично ядро його розпізнав. Просто, если переходник, просто старые платы сделаны. Реально вот микросхема, если делать все на СМД. Выгласка, все пытается. Микросхема занимается тестовым планом. А с Юдаской темой решение программы. Нужно ее консорсить для направленной регистрации использования. Ну, скоростительных протез. Поки що, значить, я до того не дійшов, але в нас робота в тому плані якраз і ведеться. Тобто по максимуму зробити переносиме, знову ж таки, Григорій згадував, що відкрити апаратне забезпечення. Тут все прозоро. Опис всіх цих пристроїв є в вільному доступі в інтернет. Виробники самі зацікавлені у їхній популяризації. Те саме для цього стенду, тобто повний опис є. Ну от, на жаль, що в комплекті йде тільки компакт-диск, навіть подвійний, могли б вже і дописати там тих кілька гігабайт версії для Linux, а наразі дозволяє тільки скачувати з сайту. А чим відрізняються ці плати від Arduino і від шрифтового їх? Різниця використання між ними і, наприклад, Raspberry Pi, які я купив? Знову ж таки, особливості застосування. Raspberry Pi нам надасть тільки портів для роботи. Тут дешевизна самої, колега може підтвердити, дешевизна самої мікросхематерки. Тут за рахунок того, що маємо потужний процесор, насправді ми можемо хоч свою операційну систему писати під даний процес. І його задачі – це задачі на порядок складніші, ніж оце. Тобто там є ядро, яке дозволяє працювати із числами з плаваючою комою. Це для електроніки, взагалі, так кажучи, нетривіальна задача. Ну, відповідна ціна, якщо це коштує порядку $100 плати, то ціна такої плати біля $300. Причому ж вона ще й може ці учбові цілі виконувати. Так, ще питання. Ну, я додам кілька слів. Вчора я говорив про те, що у нас на кафедрі ведуться роботи для того, щоб ті програми, які ми наразі маємо під Windows, за допомогою Вайна перевести в Linux і позбутися тої наркотичної залежності від операційної системи Windows. Подякуємо.